Доброго здоров'я всім українцям! Сьогоднішнє відео – це коротка рефлексія на записи розмов Гончарука і на сьогоднішню заяву Арахамії. Арахамія – цей доблесний голова фракції «Слуга неукраїнського народу». Він сьогодні сказав, що прослушка урядовців – це загроза національній безпеці. І я з цим не можу не погодитись. Очевидно, що це загроза національній безпеці. Але я хотів би це якось прокоментувати, бо в мене зразу автоматично пішов певний потік думок з приводу загрози національній безпеці. Ну, наприклад, а всі провідні ЗМІ в руках олігархів – це загроза національній безпеці чи ні? Так чи ні? А українська енергетика в руках оточення Путіна – це загроза Україні чи ні? Загроза національній безпеці? А відсутність патронного заводу в Україні на шостий рік війни і те, що жодні оці недомолодореформатори навіть не збираються його будувати, це загроза національній безпеці чи не загроза? А подвійне громадянство для того, щоб росіяни, євреї прийшли сюди, і щоб через них Путін і транснаціональні структури викупили українську землю, це загроза національній безпеці? Втрата 73% території – це загроза? Запуск палестинського сценарію в Україні – це загроза чи не загроза? А зелені табуретки в Верховній Раді, які голосують невідомо за що, вони не знають текстів законопроєктів, вони не читають їх. Їм вказівочка пішла від того ж таки хомячка Арахамії, і вони голосують. Вони не знають про що. Це не загроза національній безпеці. А урядовці дебіли, які не читають книжок, це не загроза національній безпеці. І повертаючись до тих же ж розмов, які точно є записами розмов саме Гончарука. Тому що і Зеленський дав вказівку розібратися, хто записував, як записував і так далі. І ніхто ні разу не спростовував. Так от, зміст цих розмов, коли міністр економіки, видатний з Київської школи економіки, з міжнародним дипломом і так далі, на відповідь про зміцнення гривні каже: я поняття не маю, чому так відбувається. А слова прем'єр-міністра: Зеленський має дуже примітивне бачення в економіці, а я сам профан в економіці і не економіст. Трошки щось там знаю. Це не загроза національній безпеці, ні? Ну, дебільність якась повна, така шизофренія в руках. І ще, знаєте, от на завершення вже нам з Гончарука малювали такий собі образ, що він професіонал, професійний економіст. Оце ті люди, які прийшли, працюють руками, в них там дуже великий досвід і так далі. Він сам говорить, що в нього немає досвіду, і він говорить, що в нього немає знань. Ну, це ж абзац. Але оці всі піарники, ви знаєте, навіть на новорічному привітанні, коли виписували тексти для всіх тих, хто взяв участь в цьому відео разом з Зеленським, коли оці тексти озвучувались, то там Гончарук про показники макроекономіки там і так далі, і так далі. Ну, абсурд, повний абсурд. Нас всіх тримають за дебілів. І дуже добре, що мільйони українців реально розуміють, що вони дебіли, скоти і дегенерати. Дегенерати, в яких життєве кредо після нас хоч потоп. А от в мене питання до тих мільйонів українців. Навіть два питання. Перше питання. Як ми всі разом змогли допустити, щоб ті скоти там опинилися? І попередні скоти нічим не краще в даному випадку. І друге питання. А що ми всі будемо робити, щоб ті загрози, які я перерахував, зараз нейтралізовувати, а деякі ми вже мусимо долати, тому що вони вже от-от будуть реалізовані. Викрадення землі запустить в Україні палестинський сценарій. Так от, мільйони українців, які трошки вміють думати, що ви будете робити, що ми разом з вами будемо всі робити.